Жителі Ірпеня за допомогою українських військових залишають місто. Від початку війни воно потерпає від обстрілів, а від учора там зник зв'язок та електрика. Окупанти вбивають цивільних людей. Фашистські війська РФ відкрили вогонь і під час евакуації. У результаті обстрілу загинуло щонайменше троє людей, з них двоє дітей. Маленькі. Евакуюють людей на виїзді з Ірпеня. Туди доводиться добиратись пішки. Тим, кому вдалося виїхати з міста, розповідають, без допомоги наших військових не вибратися. На кожному перехресті стоять ця козлота і стріляє в кожного. Гражданського, да. Чесне слово кажу. Кожного. Потім ми там якось такі, ну, трошки побігли, трошки да, то. Да. І дійшли до розбитого моста, який новий. А, так, да, ви кажете, по якій вулиці це може? Ми йшли через вулицю Київську, так. Дійшли до Соборної, так. Там вже повернули направо, ага. І пішки йшли до Романівки, там, де розрушене місто. А там вже наші там війська нам показували, як піти. І ми під мостом, там наші військові зробили такі переправи, щоб перейти. І перейшли через річку Ірпінь.